Якщо говорити про Керченський міст, от як раніше повідомляли в ГУР, це одна з основних цілей наших сил оборони. І от у серпні, зокрема, представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що вже розроблено план знищення мосту та повернення Криму. А це зі свого боку викликало у російському інформпросторі справжню хвилю емоцій. Але й окупанти посилюють протиповітряну оборону та з травня будують надводний захист Керченського мосту, очевидно, щоб захиститись від атак наших морських дронів. От в цьому аспекті, чи є перспективи за таких умов реалізації того плану Буданова, про який влітку згадували, і чи дійсно росіян можуть захистити ось такі споруди? Ну, треба розуміти, що цей Керченський міст, чи Керченські мости, це тільки одна складова там цілого комплексу логістики, цілого комплексу транспортного сполучення між Таманією і нашим Кримом. З одного боку, це автомобільні і залізничні мости, Керченський міст, який так називають, це енергоміст по дну Керченської протоки, це Керченська паромна переправа, порт Керч, порт Кавказ. От. І якщо бачити цей от логістичний ланку як єдине ціле, то зрозуміло, що план Буданова там вже чітко реалізується і ударами по автомобільному мосту, і диверсії на залізничному мосту. Це регулярна бомбовна в порт Криму, остання в порт Кавказі, які фактично зупинили паромну переправу. Тому росіяни розуміють, треба ж розуміти, це ще вхід в Азовське море. Його теж цими диверсіями фактично перекривають. Ну і росіяни там намагаються посилити оборону всілякими способами. Це і розташовуючи нові комплекси протиповітряної оборони дальнього радіусу дії С-300, С-400, до яких вже були там і в Керчі, і в Керч-крепості, і на Таманському узбережжі. От, розставляють нові, вигадують, навіть фокуси витягують на цей Керченський міст, батареї розставляють по ньому. Ну, наскільки це їм допоможе, хто знає, але рух там ускладнить однозначно. Друге, це фізичний захист з моря від наших морських дронів. Теж тут вони вигадують різні новинки. Якщо спочатку це були просто бонові загородження, їх прорив наші хлопці продемонстрували в Чорноморському на западній ході Криму, то тут вони зараз спочатку ставили між цими загородженнями баржі. Це ускладнює, тому що баржу, якщо пробити, вона ж не відразу піде на дно. То через певний час треба якось проривати. А зараз щось на кшталт додаткового такого яскравого в радіовипромінюванні мосту створюють з кутовими відбивачами, очевидно, з розрахунку на те, що можуть бути прильоти з радіолокаційними головками саме наведення ракет, від них захиститись. Ну, чи довготривала цей захист, сказати важко, тому що насуваються осінні шторми. Осінні шторми змивають мости там, а не тільки всілякі додаткові конструкції. Ну, як дехто жартує, що це Аксьонов собі карман таким шляхом набиває щорічно в літньо-осінній сезон. Ну, а наскільки це буде ефективним, давайте подивимось. Очевидно, не тільки ми з вами аналізуємо ситуацію, наші військові теж уважно спостерігають і продумують варіанти обійти всі ці ухищення російських окупантів. Ну, будемо сподіватися, що природа на нашій стороні. А от на вашу думку, які ще об'єкти цікаві нам, нашим силам оборони в Криму, от саме як цілі? Ну, як цілі, звісно, ми вже майже все перерахували. Це аеродроми. Ну, по-перше, це засоби протиповітряної оборони. Коли там кажуть, що по телевізору чи по радіо, що прилетіло по комплексу ППО там С-300, С-400, це значить, що наші хлопці пробувають коридор до якоїсь жирної цілі, там штабу флота і запасного командного пункту. Це аеродроми.
Це команди, пункти управління, це склади боєприпасів, яких в Криму теж достатньо, і за якими теж наші військові полюють. Це склади паливомастильних матеріалів, перевалка паливомастильних матеріалів. І це стосується не тільки стаціонарних об'єктів, це стосується і флотської інфраструктури, адже перевезення тої ж нафти, боєприпасів здійснюється не тільки через Кримський міст, а й військовими кораблями Чорноморського флоту. Вони теж важливі і ласі цілі для наших захисників-оборонців. Ну, от бачили також інформацію цього літа, що росіяни нервують і бояться навіть висадки українського десанту. І про такі наміри, звісно, неодноразово писали в пресі. Отож, на окупованому півострові ворог продовжує обладнувати вогневі точки та оборонні споруди. Про це повідомляють агенти військового руху українців та кримських татар. А теж, які є, от, зокрема, слабкі місця у росіян, і чи дійсно наші захисники можуть потенційно висадитись у деяких точках півострова? Ну, чесно кажучи, що Аксьонов регулярно змащує рублями західне узбережжя Криму, це дійсно так. От, і що це все йде в пісок, теж зрозуміло. Але ну, ймовірність висадки оперативного десанту на західному узбережжі Криму ну, мало ймовірно, тому що у нас, по-перше, десантних кораблів немає. Мало того, що у нас немає підготовленої морської піхоти для оперативного десанту, то й десантних кораблів. Тому, якщо висадки там можливі, то це висадки розвідувально-диверсійних груп, передових якихось підрозділів сил вторгнення. Значно більше шансів прорвати оборону через Керченський, через Чонгар перекоп на вході в Крим, але до них теж треба добратись, на жаль, цілі обережжя Херсонщини ще під ворожою окупацією. Тим не менше, Русня боїться. Ви подивіться, не просто вони північ Криму там риють ці укріплення, інженерні укріплення, вони їх риють навіть на основі Керченського півострова, який відділяє Керч, Феодосію там від загальної території Криму. Тобто вони припускають таку можливість, що ми не просто зайдемо Крим, а й на схід туди пройдемо. Так що хай бояться. Це вони правильно роблять. Ну так, будемо сподіватися, знаєте, що страх росіян буде множитися з кожним днем, і психологічно ця атака буде продовжуватися на них щодня, і ми будемо частіше зустрічати відео про те, як не хочеться їм покидати Крим, але вони змушені будуть це робити. Дякую вам за аналітику. В ефірі «Обосток» був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пишіть свої думки та ставте лайки. Дякую, що дивилися, і побачимось.